Мене звати Олег Бухонко, я кардіохірург, займаюся зараз напрямком аритмології в медичному домі «Одрекс». Ми проводили подібну щось лекцію минулого року, таку більше, щоб просвітницьку, більше, щоб було на всякі цікаві питання, цікаві і більш фахові відповіді, і вирішили цього року таку провести. Ідея народилася сама по собі, все більше людей особливо, в час цієї пандемії, що ми зараз маємо, і карантину, і того стану, який виникає, все частіше користуються приладами, які стають все більш доступними. В когось є вони на зап'ястку, в когось є вони в телефоні. І ми точно вирішили хоча б принаймні зробити легкий огляд, наскільки зручно ними користуватись, треба ними користуватись, що вони нам дають, ми можемо їм довіряти або можемо їм не можемо довіряти. На початок такий слайд не зовсім тематичний, але загалом щось подібного, крім того, що один зліва Мерседес і справа Мерседес – тільки зірка. Але насправді, що цей слайд показує, це те, що ті високі технології, які в боліді Формули 1, це справа частини, да, взагалі щось неймовірне, не для доріг, ні в якому випадку. Але колись ті технології, які є там, в тій суперболіді, воно навіть не називається машиною, називають болід, вони поступово, крок за кроком, переходять в звичайні побутові речі, в звичайне побутове життя, роблячи нам його суттєво легшим, кращим, доступнішим, приємним чи зручнішим, безпечнішим. Тобто ми можемо багато епітетів підібрати, всі з яких насправді працюють. Все більше і більше маємо смарт-годинники, по бажанню, не по бажанню, модно, не модно, але вони є і все частіше їх видно на руках. Я можу точно сказати з тих пацієнтів, які до мене приходять на прийом, все частіше пацієнт приходить, показує, о, в мене тут вже є, от тренд такий, в мене от така частота, я вже це знаю, в мене такий пульс, а в мене ще щось. Як вони працюють, звідки взагалі ця вся історія до них прийшла? Які функції є в них, в цих маленьких браслетах на руках чи в гаджетах цих в телефонах. Найчастіше те, що використовується, з чого взагалі йде історія, це є акселерометр, це є датчик, який вимірює зміну приладу в положенні в просторі. Це є пульсоксиметрія, яка дає нам зрозуміти насичення, парціального насичення гемоглобіном кисню, для того, щоб розуміти, наскільки ефективно працюють легені, наскільки ефективно насичується гемоглобін киснем, тобто то, взагалі, заради чого нам той гемоглобін потрібен, це от функція перенесення кисню, про яку ми колись чули, швидше за все, точно в школі. І сатурація. Сатурація – це вже величина лабораторна, наскільки вона може бути співставлена з тим, що може бути отримана приладом. Акселерометр, тобто історія вся йде від тих суперболідів, та? Тобто він був великим приладом, який дуже рідко, мало де використовувався і коштував дуже дорого. Але як будь-яка еволюція рухається, він стає менший, він стає енергоефективніший, він стає побутовий, звичайний, зручний. Де вони використовувалися вперше, як тільки ці взагалі гаджети, взагалі мова про які почали з'являтися, це у тих от крокомірах, да, що ми там знали точно кількість кроків. Я вам можу точно сказати, в мене такий один був, подарувала мені дружина моя, бо це я точно вже знав, скільки ти часу спиш, скільки не спиш, скільки кроків робиш, але далі він нічого робити не міг. Він для того, щоб побачити, скільки це зробилось, потрібен був смартфон. Це все було дуже непросто, але тим не менше, це вже було якийсь там мінімальний, але прогрес. Я розумів, що точно того не вистачає. Зрозуміти, як живеш, чи треба щось поміняти, місяць-два вистачає, а далі, ну, далі як вже йдеться. Пульсоксиметрія. Наступне, що ми хочемо зрозуміти? Ми хочемо зрозуміти оце парціальне насичення. Нащо воно нам треба? Ну, насправді, воно треба більшості тільки тоді, коли є пацієнт в стаціонарі. Тобто, коли пацієнт в якомусь є стані, точно не простому, і ми повинні зрозуміти, наскільки його важкий стан, наскільки ми мусимо його компенсувати, наскільки того гемоглобіну, якого в нього, власне, є, йому вистачає, і що з ним взагалі, як робиться і відмувається. Потрібна для того, якщо науково правильно назвати, трансмісійна спектрофотометрія. Просто від того слова вже завертається язик, потім завертається мозок, щоб зрозуміти, як це все йде докупи. Подивитися принципову схему тої спектрофотометрії. Діод світить, отримує різниця між хвилею,
то все проходить в реальному часі. Перші прилади були обов'язково були запитані від монітора своїм тільки по шнурку. Це були супердорогі прилади. Все далі рухались, ви вже це бачите, і точно зараз є. Це кліпси, які просто на палець вдягаються, але їм кому треба просвітитися. З одної сторони на ніготь, з другої сторони на подушечку пальця, точно не мало бути ніякого лаку на нігті, для того, щоб отримати більш-менш коректне щитування даних. На зразі це все ці системи, які використовуються стаціонарно, але вони зараз стають все більш і більш доступними в звичайному житті, тобто навіть в звичайних смартфонах. Samsung, вони мали цей датчик, вже тепер з'явився цей датчик пульсоксиметрії. Чи він є достатньо надійний? Ні. Чому? Тому що ніхто не знає достеменно, в кого яка шкіра. Товщина шкіри. В кожного людини є своя особливість. І точно він сказати даних не може, але зорієнтувати, дати принаймні розуміння, що ми рухаємося, що в нас оксигенація є, чи немає, чи в якому відсотку. Це є той, що використовується в медицині, який далі є. Це вже кліпса, це вже компактна. Тобто все одно достатньо їх цих приладів є, які є, з'єднуються by the wire, по шнурку, до приладу, до монітора. А це вже з телефону, коли переходить навіть на смарт-годинники, тобто ті вже годинники, які є, тобто були то ті трекери, які використовували тільки акселерометр, тепер ми вже в трекер запхали туди ще фотометрію, причому його вже навіть не треба як кліпсу з двох сторін пальця, ми вже хочемо, щоб воно тільки з одної сторони шкіри дало нам повноцінний результат. Тобто тут же ж є і випромінювач, і приймач. Саме розуміння того, що цей прилад спрощується, ми розуміємо, що воно не може давати супер абсолютно надійних даних. Тому що ви бачите самі, та, принцип методу є достатньо складний. Ми його спрощуємо. Напевно, що не завжди, щоб це було, як це, reliability, щоб це було надійно. Але точно, щоб це було зручно і просто. Принаймні. Тобто, тих тепер приладів є, туди вже запхали. Крім тільки того, ви бачите, вже тут більшості вже якісь циферблати на собі мають, туди вже запхали, крім того акселерометра, який контролює наші кроки, який ще й вчать його тільки, зараз битва йде між IT-інженерами, як навчити цей софт, зрозуміти, що це крок, а не стрибок, а не просто дьоргання рукою, а не просто проїхався за рулем, а тут тобі нарахувало, ура, ти 100 кроків пройшов. Ну чудово, я проїхав 100 кілометрів, ну як я міг 100 кроків пройти? Ну але якось воно порахувало. Туди ж запхали пульсоксиметрію, потім ми хочемо колись це все в той прилад один напхати, щоб він працював тиждень і два. Це як в тому анекдоті про Боїнг, який на собі має на першій палубі, да, басейни, там, два бара, ще якусь дискотеку, і тепер з цим всім ми нам будемо намагатися взлетіти. Так і тут, ми хочемо, щоб це все довго працювало. Це є з одного боку ці прості речі. Рухаємось далі. У нас є кардіограма, ми хочемо знати, що відбувається з нашим серцем. Раз ми вже за гаджети за всі взялись, тому що більшість гаджетів пульсоксиметрії він показує, крім насичення, він ще показує ритмічність. Так? Тобто в нас серце скорочується, б'ється, ми хочемо знати більше даних. Чи ми є, ну, тобто, да, це приклади взагалі перших, це є кінець 18-го сторіччя. Кінець 19 століття, 20, кінець 19 століття, коли взагалі впроваджені. 1900 рік, коли взагалі була впроваджена картинка 1906 року. Це так робилося перше ЕКГ. Для того, щоб зняти правильні відведення, тобто це один тільки з прикладів. Я вам зараз поясню, чому власне цей приклад. Ідуть в нас для того, щоб ми розуміли роботу серця. В нас є серце, яке скорочується всередині грудної клітки. Ми знімаємо дані з кінцівок. З руки, з правої, з лівої, з ноги, з правої, лівої. І ми маємо датчики вже потім, це є грудні відведення, які точно локалізувати вже можуть. Типу, то кожне скорочення, той кожен електричний епізод. Тобто ми робимо речі, які є, по суті, навіть звичайну фізику ми перекладаємо на прикладну медицину. Але це, по суті, звичайна фізика. Тому що то, що ми тут записуємо, і на що це все зроблено, це електрична активність, яка продукується м'язом. Ми її просто констатуємо. Це, тобто, серце – це звичайний м'яз. Але із-за того, що воно настільки є важливе і стільки всяких функцій на собі несе, ми, пишучи його роботу, але тут цікава річ дуже є. Перше відведення, яке записується між двома руками,
кардіографи, да, від тих попередніх, що ми бачили, що це все супермашинерія, які важили ті всі перші прилади, навіть які виготовлені були вже промислові для документації кардіограми, перший прилад важив понад 100 кілограм. І ми пройшли 100 років, більше 100 років, щоб для того, щоб ті прилади вже бачили, ви вже всі вже бачили, багато з вас, ми вже бачили, компактний прилад, який є в стаціонарі, все менший, менший і менший. Та, і все одно ми можемо все в ньому записати, всі 12 каналів стандартних, для того, щоб розуміти, що відбувається. Приклад кардіограми. На що нам це перше відведення? Ми на цьому першому відведенні, оце, та, всі, тут є всі 12. Перше, друге, третє, АВЛ, ВФВР, ну і грудні, В1, В6. Це звичайна кардіограма, на якій дуже добре локалізувати більшість порушень ритму, які нам треба, практично всі. Не зовсім всі, бо деколи нам треба ще більш точні дані, але тим не менше. Але ми маємо перше відведення, і що в ньому особливо є? Ми бачимо маленьку хвильку П, ми бачимо КВРС, ми можемо розрізнити, який ритм є в пацієнта. Той, власне, той синусовий або так званий правильний ритм, коли людина не чує серце, вона його не має чути. Все в порядку, ми не розуміємо взагалі, що з нами відбувається, ми насолоджуємося життям. Перше відведення, виявляється, почалося все вже в нашому сторіччі, 21-му, коли думка прийшла про те, що треба якось це все зробити компактніше, треба якось це все зробити зручніше. І навіть просто одним першим відведенням, щоб вже зрозуміти, що відбувається серцем, що відбувається з ритмом. І виявляється, от як на цьому знімку, що нам треба для того дві руки, праву і ліву, для того, щоб вже констатувати наявність ритму. Почали випускати все більше і більше приладів компактних, які почали конфіксувати дві руки. Оце одне з там найцікавіших, це оце Alive Core. Все, два пальці. Ви притиснули, один і другий палець, прилад є заізольований. І по своїй, коли ми розводимо руки, чи коли зводимо докупи, ми все одно суть та сама. У нас один імпульс іде до одної руки, до другої. Якщо між ними ми не сполучаємо пальці один з другим, все, у нас ми можемо задокументувати кардіограму, одне мати відведення. Для чого це потрібно? Ми можемо це зрозуміти, ритм є правильний чи неправильний. В якому випадку той неправильний ритм нас тут буде цікавити. Цей прилад, цей принцип використовується і в ЕКГ-годиннику, але як в годиннику, ви спитаєте? Та? Це ж все вже виходить, ніби все поруч, на одній руці. А виходить так само, ну, тобто, суть все одно та сама. Тобто, на годиннику є заізольований, оце от датчик, який вимірює в нас оксиметрію, туди ж контакт виведений. Тобто, годинник міцно прилягає до шкіри, а пальцем вказівним протилежної руки, якщо годинник є на лівій руці, то пальцем правої руки ми натискаємо на безель, та, яким би ми мали повертати раніше, заводити годинник, потім просто його підкручувати час на той, що треба, а тепер зафіксувати ритм. Все просто, все на одній руці. І це вже приклад, що нам може записати Apple Watch. Тут вже записаний неправильний ритм, який називається фібриляція перицардії. Це вже патологічний стан для пацієнтів, які мають до цього питання, до цього ритму. Це вже констатація вже того, чи зірвався ритм, чи не зірвався. Це вже дуже багато важить, особливо для тих пацієнтів, які свій стан хочуть контролювати, хочуть розуміти, що з ними відбувається, і розуміють вже. Коли звернулися один раз, коли другий раз, вони вже знають, що таке серія холтерів. Коли ми хочемо бачити ритм його, який на протязі доби. Він скаже: доктор, мені не прийде на протязі доби, у мене ритм зривається там один раз в день. Або там от триває він 10-15 хвилин. І в той момент нам не треба біжати в лікарню, кардіограму, тому що дуже часто в наше є побажання, да ви задокументуйте, щоб ми розуміли, про що йдеться, як далі полікувати. Тут пацієнт може сам собі на руці зафіксувати цю подію. Наскільки надійна цей прилад є, велика дискусія зараз точиться. Так, але точиться вона, звичайно, що ну, не в нас, а найбільше в Сполучених Штатах. В них є така організація, яка називається FDA, Food and Drug Administration, яка би мала сертифікувати це як медичний прилад. Як тільки вона питається Apple, це медичний прилад? Ні. Це просто годинник, все гарно. Але як тільки Apple приходить на конгреси медичні, починає розказувати: дивіться, в нас є супергаджет, який точно вам допоможе діагностувати стан пацієнта.
Тобто лікарям нам продають це як суперприлад для діагностики. Як тільки ми кажемо, окей, це прилад для діагностики, повністю надійний, reliable, ми можемо на нього спиратися. Ні, не зовсім так, це є просто прилад, ми не хочемо медичну сертифікацію на нього отримувати, він таким не є, бо це зовсім інші рівні вимог. До того, це дуже дорого і насправді тоді прилад стане суттєво дорожче. Тепер, тобто цей весь прилад, що в нас є на руці, виявляється, вже може не просто багато, а просто дуже багато. І контролювати наші пульсові зони по частоті серцевих скорочень. І ми можемо розуміти по ньому і час відновлення. Ми можемо сатурацію, ми можемо частоту дихання, частоту серцебиття, купа-купа показників. Друге стає питання, чи нам це все треба, ці всі показники мати. І наскільки, тому що це всі показники, вони ми впираємося в іншу річ. Коли ми всі показники ці отримаємо, то батарея в такому гаджеті буде тримати півдня. Вона не буде зручна для користування. Для того, щоб було зручно для користування, ми хочемо, щоб це був як звичайний годинник. Або той, що сонячний, якого лишив на сонці, він далі працює, нічого не треба заряджати. Або ставити кварцову батарейку раз на 2-3 роки поміняти. Або механічний, який там треба було раз в добу заряджати, по суті, закручувати. По суті, це зараз в більшості подібно, як механічний годинник, який все одно треба підкручувати. Знову ж таки, повертаюсь до того, що казав, холтер 24 години. Навіть ці прилади, тому що звичайне ЕКГ, одне відведення, воно добре, але є деколи ситуації, стани такі, коли виникають такі порушення ритму, коли пацієнт не зовсім може сам себе проконтролювати. Або навіть в той момент він втрачає свідомість, тому що частота така висока або така низька. І ясно, що зафіксувати кардіограму, зробити якийсь зайвий рух є складно. По-друге, якщо не роблячи зайвого руху, а просто констатуючи тільки пульсову криву, яку нам дасть вже серцевий викид по факту, ми не можемо зрозуміти точно, чи це була екстрасистола, чи це було від того, що годинник треться об волосся, чи ще якесь. Інша річ, нам потрібен холтер. Більш надійний спосіб зрозуміти, що відбувалося. Куди далі рухається? Да? Тобто ми бачимо справа, звичайне зображення, як холтер виглядає на сьогоднішній день. Багато хто з вас, можливо, бачив це чи користувався. Це все одно наліпки на тіло, це треба прилад носити, це є дроти, з якими незручно спати, незручно ходити, фізичну активність якусь робити. Далі переходимо на те, що це вже робиться жилетками, яку просто вдів на тіло. І все, не треба думати про те, що щось відпаде, якийсь контакт звідкись відпаде. Все вистачає, добре, хорошо, тільки в спеку трошки складно. І далі вже й прилади йдуть, просто наклейки. Тобто, яку наклейку можна наклеїти на день, на два, на три, на тиждень. І точно це вже, по-перше, це не все тіло вдівати, тобто можна нормально помитися. Нормальну фізичну активність, будь-яку активність, або навіть той стан спровокувати, при якому в пацієнта виникає втрата свідомості, це порушення ритму, і для того, щоб власне його проконтролювати, зафіксувати і розуміти далі, чи ми можемо допомогти, чи ми можемо, наскільки ми можемо втручатися в стан пацієнта. Наступний крок, який є, він вже є, це імплантовані прилади. Тобто в тому випадку, коли навіть той холтер тридобовий, чи тижневий, чи навіть двохтижневий не зафіксує нам ніякої події, так звані подійні монітори. Коли холтер носиться, але тому що вже є ліміт по пам'яті, ліміт по батареї, ми констатуємо тільки той факт, коли порушення ритму виникло, то порушення ритму ми передаємо на базову станцію, і цих приладів, і ці можливості стають все ширшими. Вони вже зараз є доступні, і я далі трошки розказу, в стимуляторах вже пацієнта з імплантованими приладами. А оцей прилад, це на долоні, та? Тобто в мене тут поінтер, він набагато більший, це менше флешки, по суті, по своїй, які імплантуються під шкіру амбулаторно. Людина прийшла в клініку там в 10-й годині, вона в 12-й вже пішла звідти, після того, як в перев'язочній, навіть не треба операційних умов. Перев'язочні імплантували оцей от прилад, називається Link, Loop Recorder. Суть та сама того ж першого відведення, який показав. Тобто це прилад, в якому є два контакти, в якому є пам'ять, в якому є батарея, який просто підряд все пише, всю кардіограму. Якщо пацієнт втрачає свідомість раз в півроку, раз в рік, то такий прилад може в нього бути імплантований на протязі 3 років.
і записувати все, що відбувається, постфактум. Тобто він пише все і потім починає собі записувати в хвіст там, через 3 місяці. Але все, весь той пам'ять за останні 3 місяці, тобто пацієнт прийшов сьогодні, впав тиждень тому, на кардіограмі буде видно, що сталося не тільки тиждень тому, а 3 місяці тому. Всю кардіограму за весь період часу. Все буде зафіксовано, вся подія для того, щоб зрозуміти, що треба зробити пацієнту. Чи зробити катетерну процедуру абляцію, чи треба імплантувати якийсь прилад. Далі багато було, напевно, або чули про ті от chest strap, коли треба було прикріпляти датчик на груди. Навіть такі речі були в спортлайфі, я ще сам пам'ятаю, коли просто так на цих от тредмілах було не просто руками потриматися, щоб визначити свій пульс, а був роз'єм для того, щоб підключити датчик, який чіпляється на груди. На що? Все тільки тому, що ці от принципи, що ці методи, стаючи все більш простими і простими, і якими нам продаються як надійні, для того, щоб вони були надійні, мають бути виконані певні умови. Звичайно, просто пересічній людині ті всі умови кожен раз пояснюю. Це працює. Головне тільки, щоб від того тривожність нова не була. Щоб пацієнт знов собі не зацікавився, зациклився на тому, що в мене годинник впав, не тримається, тут щось не так, а правильно показав, а неправильно показав, а доктор знає, що має бути тільки 160, а там 162. Так само, як з тиском поміряним. Ці вже історії, от стільки маємо. Доктор, в мене було 143, все, життя зупинилося, там 10-й вечора дзвінок. Наскільки? На 92, все, і то недобре, все плохо. Ну, тобто, навіть якщо по факту це так не є, тому що ті прилади загалом є тільки для того, щоб дати розуміння до тенденції, тобто тренд. Чи є більше до зростання, чи є більше до спадання, чи він нас тримається, чи нам на протязі 5 днів та цифра не подобається. Напевне, тоді треба якось втручатись, щось робити. Тобто до тих речей треба дуже критично і спокійно ставитись. Для того, щоб порівняти той прилад, який є на руці, і виникає питання, ні, я хочу точно знати, відбувається все добре, не відбувається все добре, чи це стосується мене, можна провести тест, який називається валоргометрію, щоб точно знати, це вже більше тих пацієнтів, які цікавляться своїм більш спортивним здоров'ям, тобто займаються спортом, чи хочуть займатися професійно. До якої частоти розганяється на максимальному навантаженні? Як швидко відновлюється? Чи є зміни якісь на кардіограмі? Тобто та кардіограма фіксується, та? Тобто ви бачите приклад, як це відбувається, велоргометрія, щоб ми розуміли точно, що відбувається з серцем. Тоді це достовірніші знання. Ясно, що ці достовірніші знання, знову ж таки, потрібні не завжди. Потрібні при певних умовах, при певним пацієнтам. Але загалом, так, звичайно, для того, щоб знати, як свій стан відбувається, це добре. Навіть на такому приладі, якраз цікаво, той гаджет, який ви носите, по якійсь причині вибрали, ви не почуєте від мене зараз точну пораду, що щось краще. Чи Fitbit, чи Garmin, чи Apple Watch. Тому що для кожного... раз надто різний тип шкіри. І це вже обговорено давно, настільки давно, що деякі виробники від пульсоксиметру в кожному телефоні, в кожному приладі просто відмовились. Тобто вони їх ставили, вони це продавали як фішку, почалась дискусія медична вже довкола того, і все, на тому все припинилося. Тому що виявилося, що він недостатньо надійний. І продавати це як опція для кожного, легка, доступна, от будь ласка, точно всі, всім підійде, бо це є мас-маркет. Ні, це вже почало не працювати. Але перевірити свій прилад, коли робити таке обстеження, супер. Ну, це обстеження, власне, для професійних спортсменів, це те, що треба, щоб точно розуміти свій стан, стан свого організму. Під час такого ми можемо багато цікавих речей. Це не просто реклама велоргометрії, але це дуже добре порівняння до того, що може наш прилад дати. Той самий звичайний, який є на руці, той смарт-годинник, Apple, Garmin, не знаю, все що завгодно. Порівняні з кардіограмою, щоб ми розуміли, як приріст частоти пульсу на навантаження і відновлення серця до своїх звичайних нормальних показників. Ми отримуємо багато графіків, ми розуміємо, чи є ішемічні зміни, чи серце страждає, чи є, власне, як факт, слово, яке практикується в українській медицині, не практикується в західній медицині, ішемічна хвороба серця. Там вона називається коронарна хвороба серця. Зовсім інше, тому що ми знаходимо причину саму, а не просто прояв. Але ми точно розуміємо, що відбувається і як саме це відбувається. Зони пульсу. Це, напевне, теж цікаве питання. Як дізнати свою норму?
є загально прийнятна формула, їх достатньо багато було запропоновано, все одно достовірності 100% нема. Кожна людина є окрема індивідуальність, але загально прийнятна формула виглядає так: 220 мінус вік в роках, тобто людини 20-річної, 220 мінус 20 дорівнює 200 ударів за хвилину. Що ця цифра значить? Це максимальна допустима частота серцевих скорочень при максимальному фізичному навантаженні. Нащо нам це потрібно? Щоб розуміти, коли навіть на звичайному приладі виникає порушення, виникає частота підвищена. Інтернет є всюди. Пацієнт приходить, в мене доктор тахікардія. Кажу, що це таке? Ну це, кажу, ну, давайте пояснювати. Хорошо, добре, швидко б'ється серце. Добре, так мені більше подобається. Щоб ми розуміли загальну тенденцію, щоб ми розуміли, чи це є норма, чи патологія. Да, якщо хочете себе проконтролювати, то точно так само. Прийти і тоді вже порадитись відносно того, я розганяюсь, я сповільнююсь, як все відбувається. По зоні тренувань, нащо знову ж таки знати ту максимальну частоту тим, кого це цікавить. Розуміти, чи при фізичному навантаженні, яке виконується, чи ми робимо собі добре, чи ми себе виснажуємо. Тому що спорт і здоров'я не має знак рівності. Нам би, може, так хотілося, але до того так само треба підходити розумно. Тобто, коли ми йдемо на спорт, ми крутимо ті педалі, і ми навіть не встигаємо спотіти на якомусь там велотренажері, і пульс піднімається максимум до 120, починаємо калькулювати, окей, максимальний пульс 200, є 120, це якихось ледве 60%, розслаблений стан, легкий темп, ритмічний. Ну, це, ну, ми навіть не напружуємося. Да? Якщо ми хочемо досягнути якоїсь мети. Або ми йдемо, біжимо бігати, все, run every day, run for life, біжимо, доганяємо, готуємось до бігу, до марафону, ще до чогось, заганяємо себе в 180-190 ударів за хвилину, виснажуємося, тому що фізично максимальна частота 200, ми біжимо 90% від 200 – це 180, та ми людина біжить 185-190 пульси, він просто себе виснажує. Це вже точно до спорту немає ніякого, до здоров'я немає ніякого стосунку, тому що серце просто фізично не справляється, весь наш організм фізично не справляється з тим навантаженням. Тому для звичайних речей оці максимальну частоту для свого віку, для кожного навантаження, і навіть є дуже добра рекомендація, будь-яке фізичне навантаження, власне, корелювати не по тому, що я маю пробіжати 5 кілометрів чи 1 годину, а пробіжати з таким-то пульсом. Чи тоді прилади? Так, 100%. Єдине, що момент може бути, який в їх тих приладах, що, власне, під час самого фізичного навантаження акуратність зчитування даних точно є під сумнівом. Тому ясно, що медицина все рухається, і рухаються, є вже матеріали, які токопровідні, які можна просто майку на себе вдіти, яка буде облягати щільно, і просто правильно знімати кардіограму, а не йорзати годинник по руці, який точно достеменно частоту не дасть і не пояснить. І ми потім не будемо точно розуміти, який пульс, яка частота, що з нами точно відбувалося під час навантаження. Що до чого ще можуть призвести ці інтенсивні навантаження спортом і то, що ми називаємо спортивне серце. Спортивне серце називаємо, як правило, стосується тих людей, які виконали хоча б кандидата в майстри спорту, тобто якийсь розряд. Тобто, коли навантаження стає професійним, коли його справді багато. Тобто, не просто раз в тиждень побігати, а коли воно постійно і інтенсивне. Коли воно постійно і інтенсивне, серце точно так само, як ми займаємося в залі, качаємо біцепс збільшується в об'ємі. І потім рука, після того, як добре позайматися, розслабитись неможливо. Якби ми побігали, поприсідали, потім ходити неможливо. Те саме відбувається з серцем після тих всіх навантажень. Воно каже, окей, велике навантаження, я мушу качати більше, я мушу задовільняти об'єм. Воно стає, м'яз стає грубшим, але воно тоді не розслабляється. І тоді вже відбуваються вже зміни, які потім призводять до аритмії. То серце не дістає достатню кількість крові, м'яз збільшується, коронарна артерія – ні. Збільшуються камери, починає виникати клапанна недостатність, з якою точно зробити то, що треба, потім буде складно.
ризик розвитку аритмії при спортивних навантаженнях, щоб ми розуміли, наскільки частота серцевих скорочень при тій навантаженні збільшується, якщо ми постійно тримаємо високо, ми ризикуємо. Точність, достовірність інформації, бажано її відкорелювати в будь-якому закладі, в якому це є можливість, тобто в медичній установі, той же ж пульсоксиметр. Та на годиннику, на телефоні, перепробувати з професійним обладнанням під час велоергометрії, своїм же ж гаджетом на руках співставити, наскільки точний він є, і зробити собі, відрахувати ту похибку, і тоді далі більш-менш достовірно користуватися, але розуміти так само, що це є просто для розуміння загального, що відбувається. Ну і є таке питання, його вже на кінець приберіг, раптова серцева смерть, чи є можливість попередити? Якщо вчасно обстежуватись, і тут виходить, що нам тепер є все простіше пацієнту, можливість людині, можливість обстежуватись без походу в лікарню. Тому що для дуже багатьох людей, ну і це нормально, це є стрес, похід в лікарню. Якщо б там не працювати, то туди більшість не затягнеш просто. Розумієш? Тому що ну, нема там що робити. Стіни білі, всі в халатах, всі ділові, щось не так, когось рятують. І кожен думає, моя проблема маленька. Ну проблема може і... Але ж вона ж не маленька, якщо вона є проблема. І треба ну, прийти показати, не всі багато соромляться. І не треба того, це нормально. Але принаймні вже маючи ті прилади, що в нас є під руками, ми можемо хоча б зрозуміти, або принаймні показати доктору, слухайте, а в мене точно все в порядку? Чи може в мене вже якийсь натяк на якусь проблему є? Я вам скажу, мені це полегшує життя. І я думаю, сподіваюся, що так в більшості, але мені це точно полегшує, коли пацієнт цікавиться своїм здоров'ям. Коли забагато це відбувається, ми теж можемо з цим справитися, але гірше, коли зовсім не цікавиться. Це тоді точно можна все профукати і все зробити невчасно. Але ми можемо навіть звичайною кардіограмою, навіть одним відведенням, ми можемо запідозрити синдром ВПВ, який може бути ризиком раптової серцевої смерті, ми можемо запідозрити синдром Бругада чи подовжений куте. А подовжений куте ви, напевно, вже зараз багато чули стосовно вже лікування хлорхіну і полівініла, тому що ці препарати подовжують достовірно куте, тобто ми лікуючи, ніби думаючи, вони навіть були включені в наші протоколи українські, вони далі там є, їх ще не виключили, що їх що їхня доза контролюється не просто по крові, а тільки по кардіограмі. Бо там можуть викликати вони проблему. З одної сторони лікуючи, а з другої сторони можучи не шкодячи. Маючи ці всі прилади, можливі і побутові, ми точно можемо визначити, коли ми займаємося надмірно і чи добре ми відновлюємося. Чи той період відновлення, тому що дуже важливий так само є. Не просто приріст, а для того, щоб ми відновились, організм зазвичай потребує 3-4-5 хвилин. Якщо це триває 10-15, півгодини, або пацієнт далі годину часу після навантаження в високій частоті пульсу, деколи просто в більшості ми не відчуваємо. Чому? Бо є синусовий ритм, є все правильно, все нормально, ми серце не чуємо. Але для розуміння того, ну, напевно, я або перетреновуюсь, або не дотреновуюсь, ясно, що це вже набагато зручніше і набагато практичніше. Дуже цікаве було дослідження, недавно проведене, немає тут графіка, але дослідили в пацієнтів, в яких є достовірно задокументовано по коронарографії, тобто по інвазивному обстеженні, ішемічна хвороба серця. Все, точно є вузькі коронарні судини. І вирішили подивитися в тих пацієнтів ретроспективно, по тому, хто скільки, яке навантаження на себе бере, або ніякого навантаження не робить, чи які в них є ризики. Для того, щоб при тій ішемічній хворобі серця, тобто, знову ж таки, ті спортивні ризики і звичайні. І з'ясували, група з найменшим ризиком летальних подій – це та, яка займається 2-3 рази в тиждень по 40 хвилин тире одній годині. Максимальне навантаження – це було найбільший ризик. Це 4-5 разів на тиждень, більше, ніж година фізичного навантаження. Тобто дуже все об'єктивізовано. Ці мали в найбільшому ризику. А далі вже йшло, тобто це найменше ті, хто займаються помірно, і ті, хто займаються дуже інтенсивно, там високий ризик. Ті, хто взагалі не займаються, ті мали повищений ризик, але не такий високий, як інтенсивний. Але загалом, щоб розуміти, що навіть суперінтенсивне навантаження – це не є здоров'я. Ну і
все більше є приладів наших, тобто гаджетів. Одні, хто, що ми ножем на зап'ясті, контролюємо себе, а по-друге, з телефонами, ну, напевне, ми всі постійно не розлучаємося, чи в соцмережах, чи ще десь, але все одно все більше і більше створюється різних аплікацій для того, щоб ми могли користуватись простіше, не просто записувати собі нотатками, ще якось, а простішим інтерфейсом контролювати тиск, так, MyBP контрол, чи випив пацієнт препарати, чи не випив, зафіксувати це в щоденниках. Чи для пацієнтів, яких є стенокардією, точно задокументувати, був приступ, не було приступу, щось відбувалось. Тобто то, з чим ми будемо все більше і більше стикатися, то, що нас в житті буде чекати, це все от спрощене. І цей моніторинг буде спрощений, і це дуже добре. Тому що не треба нам буде кожен раз звертатися, а підкажіть, а скажіть, а що, як. Людина сама може свій стан контролювати, документувати і фіксувати. Для того, щоб в подальшому пацієнт, як прийде до лікаря, то вже буде абсолютно предметна бесіда. А що відбувалося? А чому? А як? А коли? А скільки? Для того, щоб співставити потім, що справді відбувалося. І пацієнт тоді почуває себе безпечніше. І нам, маючи більше інформації, покращує шлях до більш достовірного і точного діагнозу, ну, відповідно, і швидкого лікування. Ну, це ж вже як описані. Чи можемо ми вплинути якось на порушення ритму, якщо відчуваємо щось не так? Ну, по-перше, да, нам треба зупинитись, або сповільнити хід, або записати ту ж саму кардіограму для того, щоб все просто розуміти, і відбувається зі мною щось, чи не відбувається, чи цей приступ, чи це є порушенням ритму, чи не є порушенням ритму, для того, щоб просто звичайні прості слова пацієнта були хоч якось задокументовані на папері, і відповідно далі ми могли би з ними якось працювати. Коли треба звертатися за допомогою? Теж, напевно, слушне запитання. Ну, ясно, що в мене виникає, коли таке питання було би, синкопи, втрата свідомості. Сталося, не сталося. Ліпше прийти і зробити. Ми не завжди можемо, навіть як там написав, синдром ВПВ, можна їх варіанти описати. Є так званий прихований, тобто його ніколи нема. Ну, десь колись він просто проявляється, і ще рідше він спрацьовує, але це відбувається раз в рік. І якщо ніяк не задокументовано, не зафіксовано, дуже складно є виявити. Головоскрут, головокружіння, запаморочення якісь виникають. Та, тоді точно треба прийти, показатися, або принаймні зрозуміти, в якому напрямку далі рухатись. Коли з'являється задишка, якої вчора не було, якої позавчора не було, чи тиждень тому не було, а тут виявляється той третій поверх чи четвертий поверх стає чимось важким і недоступним. Коли з'являється та слабкість, яка зазвичай так само не турбувала. Раніше проходив 5 кілометрів, і потім ще по двом сходам, і піднявся на п'яту станцію фонтану, спустився на восьму, і розвернувся, і ще крутнувся назад на Аркадію, і все нормально. А тут ні, щось не так. Тоді вже точно можна щось з тим робити. І впливати. Я вам дякую за увагу. Ну, сподіваюся, що хоч трошки про гаджети розповів, але я думаю, що як будуть ще питання, то я вам з радістю відповім. Дякую.